Як безпечно користуватися автомобілем в період епідемії? Які засоби дезінфекції потрібно використовувати, аби жоден вірус вам не був страшним? Сьогодні автомобільний випуск. Тож, поїхали! Які засоби допоможуть при боротьбі з вірусом у вашому авто? Во время виробки озона проходить воздух через такі лампи. Як часто треба дезінфікувати автівку? Якщо це пластик, то на пластиці він може знаходитися около 72 часов. Чи можна вберегтися від вірусу, користуючися власною автівкою? Не тільки про особистий догляд, але й про догляд за сімейним автомобілем не забуває киянка Ольга. За відсутності професійних антисептиків жінці довелося згадати про забуті народні методи дезінфекції. Отакий от антисептик роблю сама, власноруч. Беру спирт, розвожу водою, додаю пару крапель ефірних масел, щоб машині потім не було ніяких запахів таких дуже різких. І пшикаю, дезінфікую машину фактично, кожен день, два рази в день. Без нагальної потреби не виїздити нікуди і залишатися вдома. На цьому наполягають лікарі. Якщо ж справи все ж таки змушують покинути домівку, то варто обов'язково дотримуватися елементарних правил безпеки, навіть користуючися власним автомобілем. Если есть в машине посторонние люди, чтобы они использовали маски и сам водитель использовал маски. Так как крупные части маска обязательно защищает и улавливает. Второе, нужно рекомендовать пассажирам автомобиля не разговаривать, потому что именно при разговоре гораздо больше выделяется вируса. И он с помощью воздуха переносится в воздушном пространстве машины, либо же попадает на предмет. Вірус вбиває спиртомісні розчини, кажуть експерти. Використовують як етиловий, так і ізопропіловий спирти. На основі останнього, наприклад, виробляють склоомивачі. Ще одним варіантом можуть стати хлорамісні рідини та розчини з перекосом водню. Але застосовувати їх в салоні автомобіля слід дуже обережно, оскільки вони впливають на колір матеріалів та можуть їх пошкодити. Есть два вида дезинфектора, которые вы можете купить самостоятельно. Это спирт не меньше 70% и шацкое серебро. Вот я вам рекомендую все-таки покупать это серебро, потому что оно не является... Оно дезинфицирует, но оно не разъедает. А со спиртом будьте очень сильно осторожны, потому что, нанося спирт на кожу, вы снимаете защиту. Снимая защиту, ваша руль превращается вот в такое. Если это пластик, то на пластике он может находиться около 72 часов. Если это картон, то это около 24 часов. В воздухе он находится несколько часов, всего 3 часа. Надо учитывать, что при нахождении на различных металлических изделиях это может быть также около 72 часов. Но уже через 3 часа вирус во многом теряет свою вирулентность, то есть свою способность наносить вред человеку. Знизити ризик інфікування допоможе регулярне провітрювання салону. Как минимум раз в полчаса нужно проветривать машину. При этом определенное количество вируса будет сквозняком вынесено за пределы машины. Другая часть осядет на пластик, на само сиденье, на руль. И вот с этими изделиями эти окружающие предметы необходимо обрабатывать. Особливу увагу слід приділити важкодоступним місцям. Також для санітарної обробки можна використовувати звичайне господарське мило. А от від чого краще відмовитися, так це від розведеного перекису водню. І ще, аби не пошкодити сенсорні вставки на панелі приборів, не варто їх протирати засобами на основі амонію. Берете таку от мочалочку, не нажимає, проходите по рулю. По тим всім містам, які ви хочете дезинфицировать. Почему? Потому что перед тем, как что-то брызгать на руль в виде дезинфектора, мы должны как минимум убрать грязь, а не консервировать эту грязь. Найбільш дієвим способом продезінфікують автопрофесіонали. Саме завдяки сучасним приладам зробити це можна ефективніше. До речі, послуга дезінфекції на період карантину в деяких компаніях є безкоштовною. Ось така пушка, яка виробляє озон. Но в домашних условиях использовать ее очень опасно, потому что она ядовитая. Это самый сильный яд, который есть в нашем
мире на данный момент нахождение в салоне человека может его убить. Поэтому лучше доверять профессионалам. Во время выработки озона проходит воздух через вот такие лампы. Если вы видели в поликлиниках, в больницах стоят таким синим цветом лампы. В течение 30 минут полностью в салоне прогоняется озон, выбивается живое и неживое. В это же время мы включаем кондиционер и чистим максимально все находящиеся вирусы, микробы, которые находятся в кондиционере. Якщо власного автомобіля ви не маєте і користуєтеся послугами таксі, питання безпечності поїздок у транспорті громадського користування стає життєво важливим. Тож перед викликом переконайтеся, що запропоноване авто пройшло дезінфекцію. Про це ви можете дізнатися у оператора. Радимо користуватися лише офіційними службами таксі. Тоді матимете гарантію, що там дотрималися усіх належних норм. Ми проводимо дезінфекцію авто, використовуючи сучасні засоби з вмістом цитрату, срібла та міді. Вони розповсюджуються в салоні автомобіля у вигляді холодного пару, що дозволяє продезінфікувати всі місця, які неможливо дістатись звичайними методами обробки. Обробка може бути різною. По-перше, дуже добре діє кварцеві лампи. Сьогодні достатньо багато переносних кварцевих ламп. И если такая возможность есть, то прокварцевать помещение внутри автомобиля, салона, дает очень-очень хороший результат. Сьогодні для зручності клієнтів служби таксі оснащують усіма засобами захисту, аби і клієнт, і водій почувалися комфортно. Було створено окрему категорію, де водія повністю ізольовано від заднього раду сидінь захисною плівкою, що перешкоджає розповсюдженню мікроорганізмів по всьому салону авто та практично повністю нівелює можливий контакт з пасажиром. Важливо те, що наразі переобладнання виконано за рахунок компанії та не включає додаткової вартості для клієнта. Категорія вже налічує сотні автівок і їх щодня кількість зростає. Не забувайте, що і водій, і ви повинні бути в захисних масках. Також дорогою забороняється підсаджувати інших пасажирів. Сідайте лише на заднє сидіння. Продовж всієї поїздки тримайте одне з вікон прочиненим для кращої вентиляції. Обирайте безготівкові методи оплати, ну і, звичайно, не забувайте про ремені безпеки. Бережіть себе. Задля підтримки медиків у період карантину деякі служби таксі доставляють їх до роботи безкоштовно. Лікарі ж вкотре закликають дотримуватися елементарних правил безпеки і обов'язково пам'ятати, що ваше життя та здоров'я у ваших руках. Автомобіль отнюдь не захищає от коронавіруса. Якщо, звісно, водитель знаходиться в автомобілі один або з членами своєї сім'ї, то тут якісь міри захисту не потрібні. Но если в автомобиле перевозятся другие люди, или это такси, или это другой служебный транспорт, в котором могут оказаться люди, которые зараженные коронавирусом SARS-CoV-2, в этом случае вирус может передаваться через микрокапли. Это величиной микрокапель, которые выдыхаются с воздухом при кашле, при сморкании, при чихании. Бережіть свого залізного коня і пам'ятайте, за ним теж потрібен догляд. З вами була програма «Якісне життя». Здоров'я вам та вашим близьким!